Туреччина побудує 500 квартир для кримських татар, які були змушені покинути півострів через російську окупацію. Міжурядову угоду про це підписали на найвищому рівні під час візиту Володимира Зеленського до Туреччини. Будувати будуть в Миколаєві 200 квартир, ще 200 в Херсоні і 100 у Києві. Як заявив президент Турецької республіки Реджеп Таїп Ердоган, будівництво житла – це сімейний історичний борг, підвищення стандартів життя для кримських татар, які були змушені покинути свою батьківщину. А за словами президента України, це важливий гуманітарний проєкт, який ще більше зближує наші народи. Крім цього, Туреччина планує побудувати в Києві мечеть. Як відзначили в Офісі президента України, угода дозволить врегулювати правові аспекти та визначити механізми співпраці в питанні будівництва житла. Для нас є сімейним історичним боргом підвищення стандартів життя для кримських татар, які були змушені покинути свою батьківщину. Я відчуваю велике задоволення бачити, що ми поділяємо з Україною спільну думку з цього приводу. У нас є проекти побудови житла і мечеті для наших братів кримських татар. У проекті побудови житла ми тільки що зробили конкретний крок. Сподіваюся, що ми найближчим часом подолаємо певний відрізок часу на шляху реалізації проєкту побудови мечеті. Хочу подякувати президенту Ердогану і за готовність долучитися до формату «Кримська платформа», взяти участь у її інаугураційному саміті 23 серпня в Києві. Якщо це станеться, ми будемо вам дуже вдячні. Мені здається, що це стане потужним сигналом, що Україна та її партнери рішуче налаштовані в питаннях деокупації українського півострову і захисту прав українського та кримсько-татарського народів. Місяць терпіння та єдності. В мусульман почався священний місяць Рамадан, час молитов і посту. Близько 30 днів ті, хто сповідує іслам, мають очистити думки, творити добрі справи, молитися Аллаху і просити в нього вибачення за гріхи. До заходу сонця потрібно утримуватися від їжі та води, але діти, вагітні жінки, хворі та мандрівники звільняються від посту. Рамадан настає з появою на небі нового місяця. Цього року це припадає на понеділок, 12 квітня. Увечері мусульмани здійснюють першу молитву – таравіх. Закінчиться Рамадан орієнтовно 13 травня великим святом Ораза Байрам. В месяц поста – это месяц щедрости. Известно, что пророк Мухаммад, мир ему, был самым щедрым человеком. В месяц Рамадан был особо щедр. Настолько щедр, словно свободный ветер, так сказано. Поэтому человек, насколько он может, настолько должен быть щедр. То есть и пророк Мухаммад, мир ему, мы знаем, говорил: защитите себя от адского огня хотя бы половинкой финика. То есть неважно, сколько ты пожертвуешь на пути Всевышнего. Чем ты поможешь? Важно твое намерение, насколько оно великое. Вот это важно. Поклонение, оно требует совместного участия и объединения людей, которое очень заметным становится в месяц Рамазана, оно потом продолжается и после завершения Рамазана. И для людей в их сегодняшней трудной жизни само по себе объединение между собой очень важно, это помогает им жить. Подарунки та квіти на честь початку священного місяця Рамадан отримали рідні кримсько-татарських політв'язнів. Батьки, чиїх дітей кинули до російських в'язниць за надуманими обвинуваченнями, потребують підтримки та турботи, кажуть у Кримській солідарності. Все, что может дать в этом сложном мире полном испытаний один человек другому, это немного заботы и немного тепла. И мы надеемся, что сегодня мы согреем наших общих родителей, которые сейчас в разлуке со своими сыновьями, и обязательно увидим день, когда они вернутся домой. И мы очень хотели бы, чтобы весь месяц Рамадан двери этих семей не закрывались, и они чувствовали заботу своего народа рядом.
Так званий потерпілий за сфабрикованою справою Чубарова його не знає. Про це повідомив адвокат голови Меджлісу Олександр Осокін після чергового так званого судового засідання окупаційного Верховного суду Криму. Сьогодні сторона захисту продовжила надавати докази невинуватості Рефата Чубарова, обвинуваченого в організації безладів на мітингу 26 лютого 2014 року біля будинку Верховної Ради Криму. Крім цього, за словами адвоката, на засіданні допитали 3 свідків захисту. Вони заявили, що всі дії голови Меджлісу були спрямовані на те, щоб зупинити насильство. А тисняву спровокували проросійські активісти, яких організовано привозили на мітинг автобусами. В ходе допроса потерпевший пояснил, что никаких претензий к Чубарову Рефату Абдурахмановичу он не имеет. Больше того, он и не знает, кто это вообще. Соответственно, никакой информации о том, что кто-либо организовал ту давку, которая была 26 февраля 2014 года возле здания Госсовета, этой информацией он не обладает. Окупаційні кримські слідчі висунули голові Меджлісу звинувачення за 2 статтями. Йому закидають організацію масових заворушень та публічні заклики до порушення цілісності Росії. Так званий суд почався у липні минулого року. В Лондоні, Берліні, Празі та Кишиневі пікетували російські посольства на підтримку незаконно затриманого Владислава Єсипенка. Люди відгукнулися на заклик дружини позаштатного кореспондента Радіо Свобода Катерини. До стін амбасад країни-окупанта прийшли з синьо-жовтими прапорами та плакатами «Крим – це Україна». Владислава Єсипенка, нагадаю, ФСБівці затримали наступного дня після акції до дня народження Тараса Шевченка, яка відбулася 9 березня у Сімферополі. Йому закидають незаконне виготовлення зброї та боєприпасів. Ще один український військовослужбовець загинув на Східному фронті. Він отримав кульове поранення несумісне з життям, повідомили у прес-центрі операції Об'єднаних сил. Про це українська сторона проінформувала представників ОБСЄ. Дії російських окупантів вкотре підтверджують те, що ворог цілеспрямовано порушує режим припинення вогню і не бажає дотримуватися існуючих домовленостей, йдеться в повідомленні. Хотіли як краще, а вийшло як завжди. Окупанти вирішили відзначити 77-му річницю визволення Керчі від нацистів пострілом з гармат. На морвокзалі встановили 2 гаубиці, але щось пішло не так. Після команди «Вогонь» одну з них заклинило. З другої спроби все ж вдалося 4 рази вистрілити холостими у бік моря. Ефект вийшов не зовсім святковий. Від гуркоту гармат у машин спрацювала сигналізація, а в будівлі судноремонтного заводу вилетіли шибки. Як розповіли місцеві жителі, відновлювати розбите скло в навколишніх будинках після святкових пострілів вже стало місцевою традицією. Один снаряд!